цей конфлікт і ця Київрада не стала відкритішою, але все ж таки почався якийсь діалог. Дехто із Київради більш мудрий зрозумів, що все ж таки не можна постійно пружину стискати, не можна постійно відгорожуватися від людей, не можна ховатися в кабінетах, не можна якимось чином по-іншому віддалятися від громадськості. Хоча вчора, наприклад, на засіданні уже Погоджувальної ради, там, де були представники різних фракцій, постійно лунали якісь такі от вигуки і якісь пропозиції, що а давайте ми ще більшу охорону наймемо, а давайте ми ще міліцію сюди запросимо, а давайте ми ще краще поставимо двері і так далі, і так далі. От мені здається, оце шлях в нікуди. І те, що відбулося, це трошечки випущення пару. Те, що 22 найактивніших представників громадськості ми сьогодні змогли провести до Київської міської ради, це безумовно невеличка перемога. Але сказати, що це питання знято з контролю, не можна. Тому що для того, щоб замилити будь-яке питання, його якось відтягнути в часі прийняття рішення, створюються різні комісії, робочі групи, потім питання забувається і так далі. І так далі. Так от наша задача зараз не дати забути Київській міській раді, Київській міській державній адміністрації, що вони пообіцяли до 1 березня спростити доступ громадськості до Київської міської ради. Ми беремо активну участь у роботі тої робочої групи, яка була вчора створена, і у нас є вже свої пропозиції і напрацювання. Сьогодні ми подали проєкт рішення нашого власного рішення і нашого власного бачення, а яким же чином нам цей доступ змінити і спростити і до Київради, і до сесійної зали Київради. Сьогодні Галина Герега, власне кажучи, дала протокольне доручення регламентній комісії якнайшвидше опрацювати. Тобто можна сказати, що наші пропозиції лягли в основу нового порядку доступу до Києва.